Сьогодні наша програма за філіжанкою кави із режисером Олегом Ущенком, якого я знову дуже рада бачити в Івано-Франківську і вітати у нашій програмі. Вітаю, Олеже! Привіт! Олеже, скажи, будь ласка, що ти знову знімаєш? Мутиш, так? Зараз ми робимо замальовки панорами нашого міста для польсько-угорського проєкту про Станіславів і Івано-Франківськ теперішній. Ну, на даному етапі це просто панорами сучасних вулиць для порівняння, як вони виглядали колись. То буде такий історичний проєкт. Історичний проєкт – це вже якийсь міжнародний проєкт? Ну, так його можна назвати міжнародним. Там є угорський продюсер. Ну, угорець, він є поляк, який працює ніби зараз в Угорщині. І от він через Європейську інституцію, якась там по підтримці спадщини, він якраз за підтримки польського уряду, вони зробили цей, створили цей проєкт. А з нашого боку хто підтримує? Олег Ущенко. Олег Ущенко сам? Ну, як режисер. Як режисер. А чи є якась державна підтримка? Ні, не зверталась, не було потреби. Не було потреби. Там все гаразд з організацією, з фінансуванням і тому подібне. А хто знімає? Хто з операторів команда працює? Це яка команда? Мої старі хлопці, з якими, якщо я працюю, десь у Польщі, то я вже з ними не перший рік працюю, то польська команда. Польська продакшн, так. Олег, я завжди так дуже обережно ставлюся до таких проєктів, бо потім вони іноді набирають такого політичного забарвлення. А яким буде цей проєкт? Ні, це йде суто порівняння, як виглядали вулички. Це більше ностальгійний проєкт, ніж політичний. Там немає нічого такого, чого би слід було боятися. І мені здається, такого не слід було боятися. Не слід взагалі боятися. Тому що, ну, згадай, як з нас робили дурним, коли казали, о, дивіться, поляки зняли фільм, як він там називався, «Волинь», так? Ну, стоп. А чого Україна не зняла якийсь фільм? Ну, от, власне, чи ми не запізнюємося? Знаєш, от зараз, хвильку, от мене мій дружбан, такий давній польський продюсер, причому він зараз заступник генерального директора телекомпанії однієї, казав мені колись, каже, Ольку, якби польські, американські поляки зняли, так як зняли українські, американські українці «Bitter Harvest», ну, «Гіркі жнива», так? То їх би на руках носили, і з цим фільмом вже би носилися по всьому світі, а може навіть десь на інших планетах би хотіли показати. Олег, ну то чому наші не знімають? Чому ми не знімаємо такі речі? Немає. Справа в тому, що тут політична складова не на нашу користь. Справа в тому, що коли розвалювався Союз, то він насправді не розвалювався, а просто країни ставили на паузу. І, зокрема, була команда дана своїм, всякі ці агентурі, ви одягаєте вишиванки, нищите, розкрадаєте, робите все, що хочете, але тільки, щоб держава не розвивалася, з тим розрахунком, щоб люди знову захотіли в Союз. Ну, звісно, після всіх цих голодоморів і тому подібне, в Союз ніхто не захотів, але, ну, новий вже якийсь Союз, але, що стосується економіки, то її таке розвалили, розумієш, і розвалили. Ну, смішно, що наші робітники працюють зараз, наприклад, в Польщі, а в той час сам поляки, американські, німці аж облизуються, чекають, коли в Україні буде підйом, бо розуміють, що такого об'єму робіт, як в Україні, від доріг до будівництва і тому подібне, просто немає. Поки що то, що ми маємо, так, це просто тримається за рахунок високих дуже цін. Так. Олег, скажи, будь ласка, ось ти працюєш над цими проектами, ти бачиш наш Франківськ, ти бачиш його в різну пору. Коли він тобі найбільше подобається? Ну, загалом, за моїм любленням по року, так, то перше місце – це, звичайно, або навіть «The Best» – це, звичайно, зима, бо я її просто обожнюю. Потім йде осінь, та така осінь сонячно… Золота! Та, але не та така дощова і похмура, огидна.
А далі весна-літо, то воно мені так, я не люблю. Ну, я не знаю чому, але купа людей щось або весною, або літом депресії. Навіть є такі терміни – літня депресія, весняна депресія. Я не знаю, що людям так. А взагалі депресія тобі властива? Була властива, коли я більш так серйозніше пив. То не дивлюсь на всю мою комплекцію. Якщо я так добре вип'ю, то 2-3 дні депресії мені гарантовано. Але, знаєш, це не стосується твоєї творчості? Ні, ні. Це не впливає на твою творчість? Ні, то в ті моменти, навпаки, я не можу нічого, ну, не міг нічого такого. Ну, як? Я міг щось писати, якісь віршування, якісь, виходили якісь такі в стилі амбітних постмодерних письменників кавалки текстів там про якісь сірі, будні, щось таке, це, але насправді то не є моє, не мій характер, не моя свідомість. А зараз ти щось пишеш? Олю, в мене зараз є... Чи просто робота завантажує? Ні, на все є час, тому що мені то подобається. У мене зараз є готових десь, ну, можна сказати, 3,5 або навіть 4 текста. Четвертий такий собі. Я можу сказати, що він готовий, можу сказати, що ні, якщо мені стикнув голову, що його доробляти. У нас проблема в другому, що у нас не дуже сильно є, бачиш, одна з частин цього ставлення на паузу держави, це було то, що трошки нам нав'язали збочення різні, в смислі, ну, наприклад, книгодрукування, це, наприклад, є видавництво, ти приходиш до них своїми грішми, і вони тебе друкують. Знаєш, це абсолютно, це друкарня, а не видавництво, це ті, хто бере тексти і їх, ті тексти розкручує, тих авторів і тому подібне. Насправді, це складно зараз. Ну, є видавці, кажуть, ну, давай будемо працювати, тому подібне. Ну, мені, я не знаю, що я зараз хочу. От чесно тобі, кажу, не знаю. Може, якби я зараз кинувся до видавництва, давай, може би хтось і погодився видавати. Але мене вже навіть зараз є така схильність ближче орієнтуватися на електронну продукцію. От чому я маю зараз думати про книжки, так, журнали, коли у мене, от, наприклад, тут, да, я тут і читаю, і, скажімо, і Жеч Посполіта, і газета Виборча, вся передплата у мене так само тут, розумієш, там, наприклад, включно, скажімо, з Financial Times і тому подібне. Тобто, ну, якщо щось стукає в голову, то вже не потрібно бігти в кіоск, а можна зайти, передплатити собі. І треба, може, навіть цікавіше було попрацювати з якимось видавництвом на предмет електронної книжки. Електронна книжка. Ти вважаєш, що вона має більший авторитет? Вона має більшу... Це майбутнє? Для чого дерева з дерев знущатися? Ну, окей, маєш ти книжку, ти тішишся, там можна понюхати. Ну, це все є, це все присутнє. Але ж, ну, не знаю, от я як любитель фантастики, наприклад, то, що я перечитав з фантастики, так, якби мені зараз... ну, щоб ти зрозуміла, у мене загнано 800 книжок, з них десь 647 прочитано за весь час, не за якийсь цей. Тут ти рахуєш, це би вже 600 книжок, але ні, в смислі за цих 2 роки, за оцей і попередній, так? То ти рахуй, скільки б вже мало книжок стояти на цьому, це ж скільки дерев врятовано. Ти швидко читаєш? А я собі покажу, якщо кайфую, то ні. Загалом, чтива в мене багато. Для душі це фантастика, так? Також є низка людей, які вважають за потрібне, щоб Олег Гущенко перечитав їх сценарії. І це дуже складна штука, я фактично їх щовечора щось читаю, тому подібне тосьо. Ну і є, скажімо, десь, ну от, так як от, що вчора читав, то мені товариш прислав, каже, от ми розібрали зі студентами сценарій з «Титаніка». А от що ти думаєш? Ну і студенти там дуже цікаво понаписували різних своїх пропозицій. От як би мав виглядати «Титанік», як би він мав зніматися, що би там можна було зробити, якби це знімалося зараз з тим обладнанням, яке вже зараз доступне. О, ну то я таки з кайфом то переглянув, бо ну, молодь зараз офігенна, я тобі скажу. Зараз взагалі от у мене багато авторів з Коломиї, зокрема, і то, що вони пишуть, такі теми, тому подібне, там
Причому у них вся тематика дії відбуваються, бо в Коломиї я був у Львові, розумієш, якась фантастика. Тільки пару було штук цікавих, і було прикольно, як сценарій починався, як герой стояв з вікна і споглядав на озеро, і перед його очима напроти з космодрому імені Степана Бандери здіймалися ракети. Тебе взагалі захоплюють такі речі? Я від них балдію, бо тому що це як кисень такий життєвий, розумієш? Це от як є якісь людини, щоб припадок якийсь, так? І треба кисневу подушку дати. Так само тут. Ти береш, читаєш такий зміст, розумієш, і ти починаєш балдіти собі від того. Ти не залежиш, подобається воно тобі, не подобається. А хто ти такий, щоб там вирішувати подобається? Ти оцінюй так, чи є тут креатив, чи цікаво читається, чи добре змальовані ці герої. Все, це твоя робота. Все інше, це не твоє, і розслабляйся чого. Це я так собі кажу. Це те, що ти кажеш про сценарії, як на мене, це досить така рутинна робота, так, її треба дуже чемно, докладно виконувати. Олю, завжди найважчою роботою був креатив, так? От дивися, що до чого дійшло. Скажімо, для Польщі вже в порядку речей, коли, скажімо, розробка сценарію може коштувати 3-5 тисяч євро, а зйомки 1,5-2. Розумієш, так що так, само собою, що там, де креатив, там багато рутини, його треба щось знайти. І треба ще й подати, так, аби воно було вже, і цікаво, і захоплююче. Олег, скажи, будь ласка, от з нашої сучасної кінематографії, от що би ти відзначив? Ні, стараюся, якесь кіно у нас стараюся таке, в нашу сучасну кінематографію не влізати. А документалістика? І з документалістикою так само. От зараз хлопці роблять цікавий фільм «Іловайз 2014». Він буде цікавий тим, що там знімаються ті, які безпосередньо пройшли. Іловайськ. Так, оце кайфово, розумієш, подивитися на цих людей. Причому, взагалі клас. Це буде оригінальний фільм. Хай буде, невідомо, якої якості там буде картинка. Мені вже це не цікаво. Мені цікаво таке поєднання. Оце я буду дивитися. Ти маєш якусь причетність до цього фільму? Причетність дуже прикольна. Частина людей, які в тому фільмі знімалися, вони знімалися в моїй документалці. Ну, це не документалка, а швидше докудрама про мого товариша Марка Паславського, того, що загинув у 2014 році. От він якраз там в них служив разом з ними. Це взагалі був дуже оригінальний чувачок. Це людина 21 століття, уяви собі, закінчив Вестпойнт, потім він мав дуже добру кар'єру військову, але коли Україна стала незалежною, він в чині майора елітних військ звільняється, приїжджає сюди. А ще в нього була особливість, це був аналітик і економіст від Бога. Тобто це дуже складно. Він взагалі був така, з точки зору нашого українського совка, божа людина. Ну, наприклад, от уяви собі, він допомагає якомусь бізнесменові, ну не якомусь, а певному бізнесменові, провести хороший контракт з американцями. І, звичайно, що в стилі постсовкового правил обходження з добрими людьми, людина прибігає з 200 доларами налогу і каже, от, ти мені поміг. Дякую тобі. А чувак каже, я не можу в тебе ці взяти гроші, тому що в нас немає ніяких з тобою угод, як я їх проведу, я маю заплатити з цього податки. От для нього податки були настільки святе, що коли він чув від когось поради, як зробити так, щоб заплатити подарок, він чуть в рило не бив. Оце було дуже це. Ну, навіть до такого смішного доходило, от мільйонер, так, а пересувався на велосипеді. А йому друзі казали, ну, чувак, що ти не можеш собі там машину взяти? Твоя справа на Майбаху їздити там, тому поняття, слухай, я візьму машину, мене зустріне якийсь ваш поліцай.
зупинить, почне вимагати в мене цей. А він був до свого горя ще й добрий спортсмен. Каже, я вийду, дам йому грила, мене виженуть з України. Мені того треба. Тут я не буду їздити на машині. В Америці, будь ласка, я собі сідаю, в нього там автопарк. А тут він їздив. Причому це... Оце все, що я говорю, це не є якась моя вигадка, фантазування. Це реально так людина поводилася в житті. І уяви собі, до чого дійшло. Він спочатку хотів, коли відбулася ця революція гідності, він думав, він дуже хотів йти в Нацбанк, десь поради, якісь, ну, десь там працювати. Ну, його відшили звідти. І він просто йде рядовим. Майор елітних американських військ йде просто рядовим служити до української армії. От можеш собі вибити, що то була за людина і тому подібне. А розмови з ним, це були просто фантастика. Тобто я, наприклад, міг приїхати такий, ну, наприклад, знаєш, як то буває, десь так лазиш по Європі, щось шукаєш, там. Да, якби Україна підтримувала, наші проекти б йшли швидко, але ж ми то від держави не можемо, ну, як правило, не мали ми тої ніякої підтримки, бо то таке. Чиновники працювали завжди на себе. І ти вже такий повнутий, то все, приїжджаєш, потім сідаєш до нього, ви там йдете в якийсь ресторан, чи там на хаті. І він починає там розповідати, а ти знаєш, а от це в Чилі колись було так, а там в Сальвадорі колись було так, а от Іспанія то взагалі там було, він так розповідався. І він не просто розповідав, він наповнював по максимуму позитивною енергетикою. Тобто ти виходив вже такий до боротьби, ну такий як бугай, розумієш, що ти далі треба йти робити свою роботу і все, і тебе більше нічого не цікавить. Олег, ти знаєш, я слухаю тебе, і скільки тебе знаю, мені завжди здається, що знаєш, ти якось вмієш чи можеш вбирати інших людей, розуміти їх, відчувати їх. Ти розповідаєш про свого товариша, про свого друга. Скажи, будь ласка, я не помиляюся у цьому? Ти справді ось так от відчуваєш людей? І як ти намагаєшся їх відобразити? Адже ти творча натура. Я не знаю, чи я їх відчуваю, але напевно зараз про... Ти мені зараз пояснила, чому я деколи потерпаю. Бо буває так, що в потязі чи десь в автобусі я сиджу, і комусь раптом стукає в голову тут же мені розповісти про всі свої біди, які вони є. Я то все повинен так слухати з закотеними очима, там да-да, та-та. Ну не буду ж я свої розповідати, мене теж бракує, не бракує, там, щоб я міг загрузити. Але напевно, я не знаю, як оце. Оце все, що ти говориш, я за собою окремо не спостерігаю. Я вважаю тако, в мене є одна риса така точно. З людьми, якими мені неприємні, я не буду спілкуватися. Тобто, друга, мені якось здається розпізнати людину на початках. Тобто, якісь посмішки, посліди, погляди, тому подібне. Якихось пару хвилин, і вже можна зрозуміти, там, вартує морочити собі голову чи ні. Ну, наприклад, з такого мій жахливий досвід показує, що в нас... оці люди, оці такі, які так дуже солодко посміхаються, тому подібне, такі ніби це, от з ними, як правило, найбільше проблем. Оце так. Ну, оце мій максимум на терені дослідження психологічних. Більше я не маю нічого. Хто тобі до душі? Які тобі люди до душі? Адже людина творча, хоче, не хоче. Знаєш, мені здається, що і те, що ти пишеш, і у своїй, власне, в тому, що ти бачиш через камеру, тобто ще раніше, ніж це бачить оператор через об'єктив камери, знаєш, уже, мабуть, створюється якийсь образ. У тебе як? Ну, так, образ вимальовується. Ще коли, наприклад, ти отримуєш задум, чи отримуєш від стиліста вже запилений сценарій, так, то вже ти бачиш, як от має виглядати людина, тому подібне. А загалом, якщо говорити про людські стосунки, найперше, це фальш, напевно, да, яка проскакує, то таке, як іскри якісь кидають, вони тріскають. Це видно дуже в таких людських стосунках. Потім
Що таке? Ти знаєш, я, наприклад, не завжди можу розрізнити цю фальш, побачити. Я дуже часто ловлюся на такі фальшиві якісь приманки. Ні, я так само, я просто зараз кажу, що мені не подобається. Так? І тоді мені дуже боляче. За себе не сказав би, що мені там боляче, і стараюся просто викреслити ментально цю людину з своїх списків. Умієш відсторонитися? Так, це мені вдається. Ну, не то, що я вмію, просто об'єм роботи такий, що дурка не має вже там місця, грубо кажучи. І воно так. Не так, звичайно, що воно пиляє так мозок, ну там. Різні є випадки, виробничі є там. Випадки, коли, скажімо, є люди, просто не витримують темпу, не витримують тої роботи, там ревнощі можуть з'являтися там в стилі, а хто ти такий, тому подібне. Ну, здавалося б, ну а що заважає тобі так само пахати? Ні, він чи вона, вони будуть там морочити собі голову там, наприклад, мною, але свої проекти вони не будуть запускати. До речі, це теж ознака такої опущеного суспільства. Бо, ну, скажімо, нормальне суспільство — це суспільство, яке орієнтується на успішних людей, і воно само рветься до успішності. А ненормальне суспільство — це там, де таких людей, які самі рвуться щось зробити, їх шмарять. Ти вважаєш себе успішною людиною? Ні, я щасливий в тому, що я роблю те, що мені подобається. Ну і тут ще треба зрозуміти таку штуку. А що вкладає? Що ти вкладаєш? Да? У мене немає мільйонів, у мене немає майбаха, але я роблю улюблену роботу. Заради неї у мене немає поділу на добу. Там, тому, ну, от, наприклад, вчора останні переговори, от ми мали, це десь вже було по другій ночі. Так? Тобто, і це абсолютно. Ну, мене згадував колись, я бачив таку картину при Карпаттрансгазі. Вже так підходить бухгалтерка до бухгалтерки. І так: ой, а ти знаєш, Оксана, у мене тут треба було. Ця бере її папір, потім так ти все. А, то вже п'ята година. Давай завтра. І це нормально в людей з цим. Ну, для технарів, які просто рутинну роботу роблять. Ну, якщо Бог мені якось дав, так скажімо, не займатися тою роботою. Хоча це по суті, якщо взяти режисуру, це ну, що таке режисура? Це купа рутини, це, скажімо, багато там будь-яків, а серед них треба щось вибрати більш-менш, може. А раптом це сподобається людям. Отак виглядає, якщо простими словами, режисура. Так от, у цьому контексті, що я можу займатися улюбленою роботою, да, тоді я успішний, можна сказати. І щасливий. Так, звичайно. Ну, скажімо, ну, машини мені ніколи не подобалися, так? Мені байдуже вони. Ну, я люблю подорожі, так? Ну, отут я вже, звичайно, собі, як прийнято казати, в Галичині не жилою. У тебе мова пересипана і таким молодіжним сленгом, і такими якимись словами, ну, скажімо, не такими, які ми звикли читати у добре відредагованих книжках. Ні. Але наскільки ти хочеш чи можеш увійти в те середовище, яке хочеш відобразити? Ну, я з ходженням тут трошки складніше. Скажімо, якщо в мене стоїть питання, наприклад, чи рекламного сценарію, чи якихось текстів молодіжних, так, то я просто комусь своїх молодих скидаю ту штуку, кажу, дай мені цей, там, ну, то, що вони там юзають. А також, щоб самому хотіти робити, я взагалі прихильник того, що кожен має робити те, що вміє. Розумієш? І це є, ну, таке, одна з поганих рис, коли хтось один береться за все зразу. Це факт того, що це буде дуже посереднє. Робота, розумієш, злодій має красти, міліціонер добрий, його має лопати, там лікар до хірург має різати, там режисер має знімати. Оце є нормально, це, грубо кажучи, формула нормального живого суспільства. А коли один і краде, і ріже, і знімає, це вже збочення, розумієш? Бо тому що він толком нічого не зробить. Ну от ми маємо таке зараз тут на. А скажи, що би ти хотів зняти? От що в тебе таке є, що ти справді хочеш зняти і показати? Ну,
якщо то є мрія, то як я можу її зараз озвучити, так? Хай вона собі там буде. А така мрія є? Так, звичайно, що є. Звичайно. І відчуття того, що тобі це треба зробити, воно в тебе є? Бо, знаєш, я ніколи не ділив себе, от, що я собі завжди йду на те, що мені справді потрібно, і я цим собі займаюся. Тобто, морочити собі голову тим, що, а що, що там, а як там хтось зреагує, це взагалі не моє. Мені захотілося, наприклад, навчитися знімати на IMAX-і, так? І я, ну, ще група людей поїхали в Польщу на курси. І навчилися. Тому, так, і нема нічого, то де, потім відполірували в Німеччині, і нема ніяких проблем. Ти легкий на підйом? Залежить, куди встати і як. Встати і поїхати. От тако, коли з дому, коли я вдома, так, то в мене є там якісь такі нюанси, коли мені, ну, вже так, от важко зробити перший крок. Но коли я вже в польоті, то вже можна куди хочеш, чик-чик-чик-чик-чик. Тобто для мене бувало так, що 6-7 місяців так нормально було десь в межах Європи ганятися. Я би хотіла тебе спитати, у тебе є друзі? Ну, є, звичайно. Хто це? Ну, це так. З твого середовища? Це режисери? Ні, це... ми дружимо трошки більше. У нас чисто побутова дружба, не виробнича. Це тобі допомагає? Це тебе підтримує? Ну, як? Звичайно, ну... Треба комусь щось розповісти. Ось, власне, треба... є такі життєві ситуації, коли треба ну, на когось спертися, комусь щось розповісти. Спертися, порадити. Порадитися. Треба, скажімо, ну просто там, ну, грубо кажучи, там зійтися, щоб вдарити по нулях. Розумієш? І нехай там вже 2-3 дні спишеться потім життя, але воно... Воно того вартує, бо ти потім виходиш вже такий рекаверний і вже починаєш, ну, по-новому дивитися на, ну, вже, думаю, вже навіть ті проблеми, які ще позавчора там, чи того тижня вважали за проведення, та ну його нафіг, хай собі буде там. Є інше, будемо займатися іншим. Займатися іншим. Як швидко ти можеш перебудуватися? Залежить від того інтересу і залежить з метою. Якщо, скажімо, от я працюю, да, є стала робота, це над текстами, читання, аналіз там. Ну, а ще є, рахуй, кінофестивалі, да, а там ж немало, але буває так, ну, наприклад, коронація слова, це ти, рахуй, так десь, ну, аби не збрехати, штук під 50 сценаріїв тобі підкидають. Скрипт, кіноскрипт, ну це так, десь так само, там ще там, ну так загалом за рік то, ну, великий об'єм. Великий об'єм роботи. То тих майно, тільки цих пропозицій, які йдуть від якихось громадських заходів, так, а суспільних. Ну, а ще ж оці там студенти, а ще там тобі надсилають, а ще хтось там казав, а ще щось є. І з іншого боку, ну, наприклад, от поляки, вони дуже падкі на ідеї. Я ще вчився в універі, мама періодично їздила до Польщі, і там тітка одна передала мамою мені сумку таку, круглу, спортивну, шикарну. Вона була така гарна, що мені було настільки соромно вести в тій сумці картоплю, що я аж вклав її поролоном, аби не було, аби не відчувалося. Ну як така класна сумка з картоплею? І я прийшов купувати квитки. Ну, а звісно, так як зараз цього не, бо зараз от можна собі з цієї штуки взяти, чи з іншого якогось девайса взяти квиток, та яка морока. А тоді ж треба було в черзі вести. Я сумку відставив, а прикол в тому, а в других штанах, в другій сумці, вже такий старший рюкзак, такий трохи пошарпаний, там штани піраміди, вони коштували 270 тоді рублів, ну то карколомні були гроші, потім светер, джинси Монтана, ну так, грубо кажучи, на русських десь півтора-дві тисячі, то й усього було.
І що ти думаєш, я стою за квитками, ми приходимо брати, все стоїть, а сумка з картоплями хтось свист. Ну, ти можеш, ну, зрозуміло, що крали сумку. Вони, ну, теоретично, де може найліпше сидіти? Звісно, що в шикарній сумці. Ну, теж стан чувака, він привезе собі додому, привіз, напевно, десь відкрив улячки, там матюки були. Це такі картинки, знаєш, я вже собі уявила, як це відзняти, і наскільки це колоритні картинки могли би бути. Ой, та з колоритністю такого було багато. Це було, ну, уяви собі цей, ну, люди, які приїжджають чим східніше, ну, наприклад, от в Баку. Ми привикли до нам здається, що тут кока-кола солодка, так? А там вона така, як сироп, там ще солодше. Ну, бо їм треба ці кока-колі конкурувати з місцевими напоями, а там ж ці місцеві напої, вони взагалі там на суцільному цукрі. Ну і цей, взяли ми морозиво там в цьому ресторані, і чувак підходить і пропонує нам, здається, фініковий якийсь повидло, чи що то було, це коліка, яке спасіво. Ми полиємо собі кока-колою морозиво. Де б ти хотів побувати? Ну, не знаю. Куди б тобі хотілося поїхати? Не знаю. Мені подобається, зараз так облизуюся у бік Скандинавії, туди подібне, побачити нарешті північне сяйво. Всі, ну і плюс до того, зараз так вийшло, що в мене приятель вженився в Норвегію. Десь кличе подивитися, каже, що то дуже офігенно в зимі, що просто коли... Що він аж мало раз не підхопив ангіну, просто побачив, як то сяйво, і вийшов, а то вже було зимно дуже. І він так пару хвилин стояв, то потім його відпоювали. А от там ще не досліджував ці. Ну, і кажуть, що навіть смак лохини тої, що тут продається, і лохини, яка виросте там, це... Зовсім інша лохина. Олеже, я бажаю тобі спробувати справжню лохину, я бажаю тобі побачити північне сяйво, я бажаю тобі творчої праці. Дякую. І натхнення. Ну, а ми з вами вже прощаємося з режисером Івано-Франківцем Олегом Ущенком. Бажаємо йому плідної праці, а нам усім добра і злагоди в кожній сім'ї, у кожній родині. Ну, ось і все. До нових зустрічей.